На площі біля будинку Вселенської патріархії і храму Святого Георгія зібралися українці, які живуть у Туреччині. Є також і віряни з України. Кажуть, попри звиву вирішили приїхати до Стамбула, побачити, як народжується православна церква України. Я особисто і ті друзі, мої священники, які зі мною приїхали, ми особисто приймали участь у впровадженні цієї величної справи. І, власне, для нас це настільки історична мить, що більшість з нас приїхали за власний кошт. Мільйони українців тисячі років чекали на таку подію. Напевне, в тому житті народження дитини, а тому це на одному рівні, напевне, для віруючих людей. Рівні враження. Служивий предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Бог дає усьому життя і дихання, і все. Тому обов'язок наш найперший – дякувати йому. І якщо щодня дякуємо Богові за кожну мить життя, і за кожен подих, і за всі інші незліченні благодіяння до нас, то тим більше маємо дякувати йому з такої особливої нагоди, як та, що зібрала на сьогодні всіх у Вселенській Патріархії. Ми піднесли ці подячні молитви рідною нам українською мовою, засвідчивши цим також і те, що помісна церква нашого народу, як і церкви інших слов'янських народів, є плодом благословенної праці рівноапостольних Кирила і Мефодія. Члени української делегації заспівали колядку. Томас підписав після молебню. Нині з Божої ласки ми поновлюємо в церковному єднанні мільйони вірних землі вашої, що зненацька, не з власної волі та причини, опинилися поза канонічністю та єдністю. Однак Константинопольська церква скликала і пригорнула їх не як мачуха, а як рідна мати. Та сама мати, що вже спричинилася була в давнину до їхнього хрещення. Томас писав на пергаменті каліграф Зафону. Завтра документ передадуть предстоятелю Православної церкви України Епіфанію. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.